було затримано три активіста: я, Славік Шкребляк і Віталій Устімінка. Нам відповідно дали мені 5 діб арешту, Славіка 3 доби арешту і Віталіку, здається, 48 годин виховних робіт. Ми подали в апеляцію. В апеляції мене було повністю виправдано, посилаючись на закон про непереслідування активістів Майдану. А от по Славіку аналогічна ситуація, такий самий протокол, у нас всі однакові склепали нам протоколи. Славіка не хочуть виправдовувати на цій основі, кажуть, що в протоколі не зазначено, що він був затриманий на Майдані, тому відмовляють в тому, щоб його відпустити і скасувати рішення першої інстанції. Це загрожує йому 3 добами арешту. Тому я думаю, що це така різниця в ситуації полягає в тому, що коли розглядалася моя справа, було таке ще суспільне збурення, була велика увага журналістів до того процесу в Києві, так ще дуже активно все відбувалося. Зараз вони бачать, що ситуація трошечки спокійніша і, можливо, хочуть все ж таки Славі 3 доби дати ні за що. Фактично, тому що те, що йому інкримінують, він тут не робив. Єдине, що він робив, це тримав з одного боку наш намет, який крали невідомі люди. Тому я з свого боку можу вам гарантувати, що Славік є невиновною людиною. Його звинувачували в тому, що він тут ругався, і на основі цього потім його затримали, і він чинив спротив міліції. Славік нічого такого не робив. Хто хоче займатися цією акцією, хто готовий допомогти в ній, перше, запрошуємо завтра на 9 годину Гайдара 24А. Акція буде десь з 9 години до 11 протягом 2 годин. Активна фаза там буде десь на 9:30 ми запрошуємо журналістів. Я подал заявлення в прокуратуру Одеської області по поводу того, що було перевищено повноваження міліції. Там перечислено все, починає від того, що вони кришували розгон Майдана, розграблення нашого імущества, о том, що ми незаконно були задержані, о том, як нас били, об использовании слезоточивого газа, потом о неоказании медицинской помощи, все это перечислено. И сейчас прокуратура открыла криминальное провадження по этому поводу, идет допрос свидетелей, то есть будем надеяться, что в результате этого винные лица будут найдены. По крайней мере, милиция сейчас говорит, что нас даже никто не задерживал, поскольку они не составили нужные документы вовремя задержания. Мы, значит, сами залезли в бобик. Вот, и поэтому, видимо, бились головой об стены, когда нас пытались оттуда вытащить. Второй момент касается того, что я подал заявление в милицию, в Приморский район, о том, что у нас украли наше имущество. У нас было украдено 10 палаток, карематы, там, веревки, но все перечислил, что у нас украли, с просьбой найти виновных, с аргументацией того, что у нас есть видео, как все это происходило. Кстати, это видео, в частности, снимали и сотрудники милиции. Было открыто криминальное провадження, то есть дело внесли в единый досудовый реестр досудовых решений. То есть тоже, по крайней мере, будут делать вид, что будут искать ответственных. Я не знаю, как далеко это зайдет, но я хотел вам сказать, что мы это дело так просто не оставили. И будем добиваться наказания тех людей, которые принимали в этом участие.